poczekaj. Переселили, тому що вони жили в Яворівському районі, а там, як то казати, москалі, ні, но, там москалі робили полігон, і їх сюди переселили. А тут на нашій вулиці осовиці жили, так як поляки. Тут багато жило сімей. Та половина. Ми навіть знаємо, моя баба треба питати, вона навіть знає. Тут ну, щось пару хат. Тут був, ну тут був дуже сильно багатий господар. Тут на домі Андрій, так? Андрій, так. Андрій, так. Мар'єм. Так. Але і там хтось, як не знаю, треба баби, бабусі мої сказати, вона ще пам'ятає. Анджі. А тут жив Анджі. Але тут кімната, хата, половинка якась застала, половинка є ще та імоно. Ні, не то був. Вони хочуть іменно подивитися, знаєш, на те место. Вже хату побудував мій батько, мій тато вже. Тут баба жила, а тут було дві кімнати і такий великий, як тут сказати, коридор. Але певно вони тримали ще й в хаті якусь худобу, чи що, бо каже, що були курі. Кури, певно, для курей таке щось там, ну я не знаю. Та ви мене не сьогодні. Ну, вже мокло. Не хочу собі, знаєте, а тут була така дерев'яна хата, але покрита бляхою, що навіть ми досі маємо ту бляху, знаєте? То, ну, але каже, як були німці, то війна була тут, то та бляха так побилася, такі були великі дири. То вже мій тато то все перемуровував, бо то була, як вони казали, валькована хата, дерево і глина. Так. А ви де живете? Я теж живу в Дімішках. Бо каже, що от Колоді, от ту нашу фігурку побудував, але моя мама каже, що тут ніби не Колоді, от там жили, де Мокрина де тепер Мокрина, живе, так. То там були жили Колодії. А тут є Анджей жив, але каже, вона казала, каже, спитайте того пана, що у вас, бо тут, як, тут була дуже велика студола, 12 метрів, і 12 смерек таких дуже великих, ну не знаю, чи вони мене розуміють. Розуміємо. Студола була, бо він, певно, був багатий чоловік, так. Бо тут 12 метрів та студола була, то вже моя, але то, як робили колгоспи, то ту студолу розібрали і забрали ті 12 смерек. Бо то все колгосп будував, і коні забирали в нас, дві корови, так, все позабирали. А потім вже моя бабуся тут, вона ще була маленька, її переселили в 40-му році, то почалася війна, то теж втікали, але потім вже моя бабуся вийшла, моя мама вийшла заміж, і вже батько мій, вже він 8 років помер, то він от ту хату таку маленьку відбув. Так. Ні, ну це ще тут не вийшло.